Мої щирі вітання усім телеглядачам Поділля Центр. Сьогодні у прямому ефірі тема. Для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашка, сурдопереклад Оксана Фіновська. Сьогодні 27 січня, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Так, саме така тема сьогодні нашого ефіру. Вона дещо сумна, але уроки історії завжди треба засвоювати і пам'ятати. Отже, Голокост на Україні та уроки толерантності. Про це говоримо сьогодні. І я хочу познайомити вас з гостями, які сьогодні допоможуть відкрити цю тему. Отож, знайомтесь. В нас у гостях сьогодні Наталія Герсименко, менеджер Хмельницького благодійного фонду «Хеседбешт». Також В'ячеслав Нагнибіда, директор общинного центру «ТХІЯ». І раді вітати Байдач Володимир, директор Державного архіву Хмельницької області. Доброго вечора. Рада сьогодні вас всіх тут вітати. У нас сьогодні доволі така глибока тема, так, але хотілося б її вести все ж таки в такому тоні толерантності, щоб ми сьогодні згадали саме ті уроки, які маємо з історії. Ось і є така досить відома стара мудрість, що той, хто забуває уроки історії, причетний на їх повторення. Ось тому давайте поговоримо сьогодні про все ж таки, які уроки толерантності основні ми виносимо з історії і яка робота приходить зараз для того, щоб не було повторення? Я адресую це питання більше, напевно, до пана В'ячеслава, адже, наскільки я знаю, ви зараз займаєтесь роботою з дітьми. Як сьогодні на Хмельниччині діти пізнають цю історію? Дякую за запитання. Насправді так. Тобто діти загалом на Хмельниччині та взагалі по Україні про це дізнаються зараз із приблизно одної або навіть двох годин вивчення теми «Голокост» за шкільною програмою. Вона також є у вищих навчальних закладах, але також час на вивчення даної теми надзвичайно короткий. Ми не працюємо безпосередньо лише для дітей, ми працюємо для всього населення Хмельницької області, або навіть для тих людей, які до нас приїжджають, але той музей пам'яті жертв Голокосту, який створений у Хмельницькому общинному центрі ТХІЯ, якраз є єдиним на теренах Західної України і найближчим до нас є музей у місті Дніпро. Тому якраз цей музей і займається розповідями про Голокост як такий. В нас є як стаціонарна виставка, так і виставка пересувна, яка називається «Голокост та пам'ять», створена 8 років тому, але не втратила своєї ні актуальності, ні нічого. І вона може бути транспортована до будь-якого навчального або освітньо-культурного закладу нашої області, тому що, в принципі, вся область постраждала абсолютно від дій фашистів та їхніх посібників. Таким чином, виставка найбільш популярна у школах, у бібліотеках, у будинках культури, і ми працюємо саме таким чином. Як працюємо, власне, з розповідями про дану тему? Знаєте, загалом, коли говорять про Голокост або про складні теми, прийнято, що заходи до цього часу – це зібралися, прочитали сумний вірш, там поговорили, наскільки це було погано, в принципі, і все. Ні, ми робимо більш глибокий акцент на даній тематиці, тому що для того, аби зрозуміти взагалі всю трагедію даного явища, яке відбулося, треба розуміти історичні передумови, чому вони сталися. Треба розуміти, що робилося на той час у нашій області, а навіть от Хмельницька область, вона була надзвичайно густо заселена євреями, і чому саме тут це відчувалося надзвичайно сильно. Тому при якраз такій масованій роботі і правильній розстановці акцентів ми доносимо до учнів, або до студентів, або до інших людей те, чому, власне, Голокост був актуальний раніше, чому він лишається актуальним зараз, адже в ньому постраждали не лише суто євреї, але й багато тих людей, які загинули разом з євреями, захищаючи їх або там за інших обставин. І саме так цим ми показуємо головний урок Голокосту, що, в принципі, це явище сталося тому, що було порушено правило толерантності. Тому що одні люди, група людей, поставили себе вище за інших людей, і це в подальшому спровокувало настільки велике лихо.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, як діти сприймають цю інформацію? Ну, знаєте, хочеться сказати по-різному. Тобто є як різні люди, так і різні діти. Звісно, якщо це пересувна виставка і вона приїжджає до школи, спочатку діти можуть посміхатися, можуть розглядати це, можуть там бешкетувати або щось інакше. Навіть коли вони приходять до нашого музею, хоча атмосфера музею вже якби заставляє людей цього не робити. А після перших 20 хвилин програми, я не кажу, що це жахлива програма, тобто ми ні в якому випадку не маємо травмувати людську психіку. Ми не використовуємо там, наприклад, кадри з кінохронік або якісь фотографії з концтаборів. Все це проговорюється словами. Після 20 хвилин, за моїми спостереженнями, діти починають вже менш активно відволікатися, а слухати. А якраз після 45 хвилин стандартного уроку трапляється так, що навіть є запитання, що, в принципі, досить важко добитися від молодіжного середовища, але це можливо. Трапляються якісь висловлювання своїх певних думок, та і взагалі всі діти, в їхніх очах бачиться вже розуміння. Хоча б розуміння того, що є слово, яке було їм невідомо раніше, Голокост, вже має для них обростає якимось певним змістом і якби певною суттю. Дякую вам велике. Просто діти – це наше майбутнє, да? І урок толерантності, я так думаю, що для них найважливіше зрозуміти суть. А пане Володимир Григорович, бачу, що ви там засумували, тому адресую наступне питання до вас. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі є, наскільки проблемним є питання вивчення історії на Хмельниччині саме Голокосту? Чи взагалі є воно проблемним? До війни по перепису 1939 року на Хмельниччині проживало більше 212 тисяч євреїв. А в таких містах, як Кам'янець-Подільський, 38%, це 15 тисяч з половиною, у Проскурові 14 тисяч, також 38,5%. Це люди, які працювали на благо держави. Але біда в тому, що Гітлер бачив світове панування через нищення єврейського населення. Це був цілеспрямований план світового панування. І тому вони до цього готувалися. Якщо взяти Хмельниччину, з 7 по 15 липня була окупована Хмельницька область, і вже 5-го числа, і вже 8-го числа 89 жителів Купеля Волочиського району німці вже розстріляли. Вже з перших днів окупації Подільського краю розпочалися репресії і нищення єврейського населення. Євреї були обмежені в правах, їм не дозволяли ходити по тротуарах, їм не дозволяли лікувати адвокатську іншу практику, лише серед єврейського населення проводити. А вони завжди слухняні і виховані були люди, вони слухалися. І коли після окупації, чому проблема? Тому що німці не хочуть признати, що на сьогоднішній день в Україні 2 мільйони вони знищили. 2 мільйони. А в нас проживало 212 тисяч, а коли ми підняли вже акти надзвичайних комісій, по даним актах надзвичайних комісій, 248 тисяч знищили. Де ж вони взялися, ці євреї? А в 44-му році були з Буковини, з Трацинвалії, з Румунії перевезені люди сюди на Хмельниччину і тут розстрілювали. Були створені гетто. У нас на Хмельниччині близько 30 гетто, і загнали людей в гетто, і вони не нормальні умови життя. Можна сказати, і життя, і харчування. Спочатку над ними, російське слово, іздівалися, знущалися. Такі приклади, я не хочу наводити, але, наприклад, буханку хліба продавали за 5 золотих, за 5 золотих і продавали хліб, давали до того часу, поки не забрали все золото. Потім цих людей виводили, розстрілювали і топили, і ще кидали гранати, щоб замести сліди. Тому людей тримали на 1,5-2 роки, до 42-го року, до 43-го, і потім поступово почали нищити. В Державному архіві Хмельницької області є звіт начальника
обласного управління культури, це до 68-го року був очільником, який дослідив на основі документів, що передала Служба безпеки, надзвичайної комісії. І ми маємо ці документи про нищення єврейського населення. Хотів би сказати, страшно називати ці цифри, але, наприклад, я говорив за Купель, а через два дні в Шепетівці 1000 людей розстріляли. Ми досліджуємо, в нас є група науковців в Державному архіві, ми цю тему не покидаємо, досліджуємо. І було створено ряд також вистовкових матеріалів, які рухали, банерна так звана схема, яка рухалась по всій області. І там ми показали, як німці нищили. Під керівництвом німців, це потрібно, чому проблема? Під керівництвом німців, а нищили люди, українці, які і інші нації, національності, які служили в німців. Чому? Під час розкопок знаходимо радянські гільзи, а зброю радянську давали поліцаям, ви розумієте, і заставляли поліцаїв розстрілювати. Перед Новим роком ми випустили книжку «Красилівщина в роки Другої світової війни». Це профінансувала Красилівська міська рада, я дякую за підтримку депутатському корпусу, керівництву Красилівського району. І ми також тут говоримо, в Красилівському районі до війни проживало 3 тисячі євреїв, в тому числі в Кузьміні 700-800 євреїв, і в перші дні війни, і в Кульчинах було знищено до тисячі чоловік. Хоча, згідно даних по комісії, показали, що, наприклад, в Манівцях було розстріляно близько 4 тисяч. Але справа в тому, що розстрілювали ще військовополонених, розумієте. А в Красилові, в цьому районі ніколи не проживало 4 тисячі чоловік. То по нашим даним, потрібно зараз вирівнювати правду, 2,5 тисячі мешканців єврейської національності. Але це біда, це трагедія. Є книга, яка випущена «Рождені страждать». Це катастрофа в Україні 1941-1944 роки, де живі свідки, які народжені, в тому числі в нашій області, вони свідчать, як це було. І є в цій книжці наш Аркадій Петрович Вайнер. Аркадій Петрович Вайнер, він ще живий, народжений в Манівцях Красилівської родини. Вони розповідають, що чудом їм вдавалося залишитися живими. І я хотів би сказати, що як це було і в наших регіонах, тому що ми Хмельниччина не відділена від інших, так, навіть в тій Одесі. Одесу віддали під окупацію румунам. І в перші дні румуни, коли поставили свою базу, була спалена. Приписали це євреям, і за це було знищено 200 тисяч євреїв в самій Одесі. Розумієте, 200 тисяч румуни знущалися, так само, як в нашій області. Тому навчання в школах складно сприймається самими студентами. Досить широка інформація учнями. Взагалі, але про тільки це по Хмельницькій області. Про це потрібно пам'ятати. І тому Державний архів Хмельницької області 3,5 роки співпрацює з Меморіальним музеєм Голокосту в Вашингтоні. Так сталося, що керівником центру, директор проєктів міжнародних архівних програм, Центру дослідження Холокосту в Вашингтоні є наш земляк Алскан Вадим Якович. І коли ми, його дідусь був головою колгоспу в Донайвецькому районі, і коли ми приїхали, він був вражений, що як українці пам'ятають, його дідусь загинув під час війни, і він загинув не в нашій області, але в Меньківцях є на пам'ятку прізвище Алскан, прізвище його дідуся. Володимир Григорович, я вас на хвилинку приб'ю. У нас є глядач, який зателефонував в студію, хочемо його почути. Алло, доброго дня. Доброго дня. Алло, ми вас чуємо, представтесь, будь ласка.
Алло. Алло, алло, ми вас чуємо. Говоріть. Володимир Григорович. Володимир, це Сергій Денисович, я хочу вам, я вам розказував. Значить, Барбалюк. У 41-му році, як почалася війна, мене і брата 39-го року батько схватив, ми жили в Досипу, Шевченко, в 42-му році, схватив і оставив, ми вийшли на вулиці, стояла полуторка з пушкою, от, зібрались народ, і батько питає, що таке, а ви що, каже, а тут як дивишся вверх, летять доски, все, пилюка, дим, і всі присіли зразу вже це, цукровий завод перше будували. Нас батько залишив в Ровнесумської області. Ми добиралися з мамою, я ходив, просив по вулицям їсти, брата вона везла, дядько зробив таку повозку, і зупинилися в Києві на вокзалі. І тут підходить німець, два українських наших з пов'язкою хлопці. Поліцаї, поліцаї. Такий гарний німець з хромових сапогах, я це дуже запам'ятав. От. І Тросів показує на маму Юда, а вже люди знали, що ви, каже, ні, я не жидівка, ми українці, Юда, Юда. От. І до мене каже, щоб я сказав кукуруза. Я сказав кукуруза. А він що може сказати? Йому ще двох, Юда, Юда. От. І от мама в сапоги кидається йому, цілує сапоги, да ні, ми українці, ви що? Ми ж люди кинулися, да ні, це наші українці, вони ж навіть російською, нічого, це не євреї. От, от так ці два хлопця сказали, це наші, це не євреї, це українці. І так ми залишилися живі і не попали в Бабий Яр. Віктор Денисович, антисемітська політика німців була чужою для українського народу. Українці з співчуттям ставилися і рятували євреїв, продовольством давали, ховали їх на горищах. Ви це знаєте. Я вам для прикладу скажу, що 2 роки тому назад приїжджала жителька Летичева, вона єдина осталася своєї сім'ї, і вона розповідала, живе зараз в Сполучених Штатах Америки, каже, Володимир Григорович, я чудом лишилася живою, на семеро йшло в Літин, в гетто, і мама каже, а я була сама менша, 7 дітей, мама 8, і каже до неї, що ти не похожа на жидівку, бо тобі тільки 5 років. Ти тікай, каже, а я вчепилася за спідницю і йду за мамою, плачу, і вже ворота, і вже поліцаї кажуть, проходь. Мама каже, це не моя дитина, викинула. Каже, я таким чином лишилася живою. І коли було 20 років, 3 роки тому назад, музею Голокосту в Вашингтоні, перед музеєм було побудований такий амфітеатр, де 20 тисяч євреїв з'їхали з свого світу, і вони якраз шанували, згадували ці події, хто лишився живий, і вона виступала після президента Сполучених Штатів Америки першою. Вона плакала, давала мені цю запис і каже, я хочу знайти ще тих людей, які допомагали нам ховатися. І ми знайшли цих людей, вже, правда, їхніх онуків, тому що люди вмерли. Українці захищали єврейське населення. Вона завжди співпрацювала. І одна родина, сім'я жила. То, дякую от, вам, Володимир Григорович. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож номер телефону у студії ви бачите зараз на екранах. Ми завжди раді почути ваші свідчення, ваші емоції, ваші питання і ваші думки. Отож, долучайтесь до розмови. А я ще хотіла б перевести розмову у таке русло. Хотіла би, пане В'ячеслав, спитати, ви взагалі збираєте якісь свідчення людей, от саме українців, які допомагали, так, євреїв, самих євреїв? Є якась база, ну така, розгорнута? Ведеться якась робота? Звісно, при нашому музеї існує дана програма, яка зберігає дану пам'ять, але якби про загальносвітову практику, я б хотів би, звісно, передати слово своїй колезі, вона про це скаже вам набагато більше. Потім я повернуся до цього питання окремо. Ага, зараз одну хвилинку. Мені просто режисер хоче сказати, що нам наш слухач ще хоче доповнити. То ми перервемось на хвилинку, щоб послухати. А ви в ефірі, слухаю вас.
Володимир Георгійович, я хочу два слова сказати вам, що я тільки що от 30 хвилин, як і Цимчишина. Він дає згоду, я йому зачитав вже як зміст першої книжки «Історія міста Хмельницького». Ми вже три рази збиралися в центральній бухгалтерії, вибачте, бібліотеці міста. Вже три рази збиралися по книжці «Хмельничани і міста Хмельницький». Я з вами про цю питання говорив. Перша книжка буде «Історія міста Хмельницького». Така книжка повинна появитися, Віктор Денисович. Така книжка повинна появитися, і дякуючи вам. І будемо працювати. Так. Дякуємо вам, дякуємо, що ви з нами на зв'язку. Там повинно знайти свої сторінки і історія єврейського народу в Проскурі, 38% в цій книжці. Це має бути книжка якась окрема. Історія. Віктор Денисович, він працював заступником голови міськвиконкому свій час, бо по соціальній сфері багато побудував і лікарень, і дитячих садочків, і шкіл. І він небайдужа людина. Він почесний громадянин міста Хмельницького. От бачите, на сьогоднішній день ще турбується, хоче, щоб вийшла ця книжка. Я думаю, Віктор що... Денисович, так? Віктор Денисович Барбалюк. Віктор Денисович Барбалюк, спасибі дякую йому, вам за вашу роботу і за ваші спогади. Так. А ми продовжуємо наш ефір. І пані Наталя готується нам розказати про живих свідків такої трагічної події, але ми ще перериваємося на сюжет, адже весь тиждень з 23 по 27 січня проходив марафон, присвячений саме сьогоднішньому дню, Міжнародному дню пам'яті жертв Голокосту. Він у собі з'єднав декілька подій нашого краю. Як це відбувалось? Давайте зараз подивимося у сюжеті і повернемося у студію. Щороку 27 січня відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Ця дата знаменує річницю звільнення радянськими військами концентраційного табору Аушвіц-Беркенау від нацистів у 1945 році. Данину пам'яті жертвам найстрашнішого геноциду в історії людства віддали 27 січня і в Хмельницькому. Мітинг реквієм відбувся на території меморіалу пам'яті, що на вулиці Сільськогосподарській. Тут спочивають 8200 бранців Проскурівського гетта, розстріляних фашистами восени 1942 року. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання, запалили свічки, помолились і за єврейською традицією поклали каміння до стели. Напередодні сумної дати у общинному центрі Тхія також відбулись зустрічі. Центр провів пам'ятний захід для представників громадських організацій міста і круглий стіл по слідам втраченої пам'яті. Відвідувачі заходу побували у музеї пам'яті жертв Голокосту та переглянули тематичну добірку відеоматеріалів. Єврейська громада не може стояти осторонь цієї дати, і тому ми 27 січня будемо проводити ті заходи, які в нас були заплановані, для того, щоб зібрати і об'яснити громаді міста, області, яким чином і як відбувався Холокост на Хмельниччині, і що за цим далі є. Ми говоримо за толерантні відносини, ми говоримо за відносини між нашими народами, ми говоримо за те, що це не може повторитися, тому що це є дуже важливо. Важливим, щоб люди розуміли, що тільки за те, що люди були чи циганами, чи євреями, убивати людину, яка була створена Богом, це неправильно. Їхня історія – це є спогади для того, щоб ми не робили далі таких якихось неправильних кроків і неправильних взаємовідносин між людьми. Фонд займається не тільки цими людьми, він займається всіма, але ми поважаємо і знаємо, що це є дуже така велика сторінка нашої історії, тому ми її шануємо. Тому в нас і створений музей, тому в нас і є необхідні програми, які займаються цими питаннями, і це є дуже важливим. У рамках заходів також відбулася презентація книги-збірки малюнків художника Зиновія Толкачова. У збірку війшли серії літографій з антифашистської боротьби. Книгу, яка присвячена його матері, презентував Анатолій Кирилович Козанчук. Американський художник, який воював в составі американських військ, і коли освободили лагеря, концлагеря, в которых содержались военнопленные, евреи, другие граждане, он увидел этот весь ужас и все это нарисовал в своих картинах, в своих работах. Книгу, значит, эту издал в Киеве мой зять Карязь в честь моей покойной матери Бернштейн Елизаветы Григорьевны, которая
вивезла з моїм отцом нас у время війни в Сталінградську область, де ми через що ми всі залишилися живі. Ну, що я пам'ятаю? Голод, холод. Перший раз, коли їхали назад, перший раз кусочок хліба білого мать купила в Харкові. Я тоді пам'ятаю його вкус до сих пор, тому що я його не бачив і не пам'ятав з того часу. Пережили. Надзвичайно вражають долі тих, хто відчув страждання та усвідомив неминучість власної загибелі. Серед тих, хто пережив страшні роки Голокосту, Борис Ісакович Лаєн, голова Асоціації євреїв колишніх в'язнів гетто та концтаборів Хмельницької області. Цього року Борису Ісаковичу виповниться 90 років. Спогадом своєї юності він поділився з нами. Я був бувшим узником гетто в цьому селі Азавінці. Могилёв-Подольського району Вінницької області. Около трьох лет. Ну, розказати об этом, о всіх ужасах гетто, это невозможно. На площаді уже в центрі этого села где-то около 30 человек. Они там ножами зарезали там даже не расстреливали, а зарезали. Пригнали в конце этой осени, глубокой осенью, из Бессарабии всех евреев. По дороге они там, это глубокой осенью, там грязь, шляка, там вся дорога 12 километров от Могилёва, через Могилёв-Подольск это было. Вся дорога была усеяна трупами детей, стариков. Голод, холод, брюшной тиф, сипной тиф. Умирали. Сьогодні весь світ згадує трагедію ХХ століття та переосмислює страждання людей, котрі прийшли через концтабори фашистів. Безумовно, одним з головних уроків Голокосту є те, що толерантність стала важливою умовою порозуміння між народами та прагнення до кращого і більш гуманного майбутнього. Ми продовжуємо наше спілкування. Нагадую телеглядачам, що працюємо ми у прямому ефірі, тож долучайтесь до розмови. Номер телефону бачите на своїх екранах. А ми звертаємось до Наталії Герасименко. Я знаю, що ви нам можете розказати про тих, хто до сих пір є живими свідками трагедії і про свідоцтва, які вони залишили нам. Я, напевно, почну з того, що буквально пару днів тому назад в нашому центрі ТХІЯ була зустріч з представниками багатьох громадських організацій міста Хмельницького, з якими ми достатньо плідно і давно співпрацюємо. Це була зустріч з теми Голокосту. І ви знаєте, ми не обговорювали дату як таку, це велика дата, звільнена Освенцима. Ми обговорювали питання, як донести цю тему до нашої молоді. Ви знаєте, молодь нашпигована зараз темою насильства. І книжки, і телебачення. Вибачте, це не вашу адресу. Як з ними говорити? В якому напрямку? І ми зробили висновок, що треба дітям розказувати про щось хороше, про людей світлих і в свій час непомітних. Я говорю про праведників народів світу. Хто такі праведники народів світу? Це люди, які під час війни переховували євреїв, ризикуючи своїм життям. І не своїм життям, а життям своєї сім'ї. І цікаво те, що важлива була реакція сусідів, які в більшості не видавали цих людей. Що значить реакція сусідів? Коли знаходили сховану єврейську сім'ю, а навіть одну людину, то автоматично розстрілювали 5 хат зліва, 5 хат справа. І стає питання, як мали реагувати сусіди, які, можливо, знали. Це ж для того робилось, аби боялись люди, так? Так, так. Щоб ніхто. І як треба низько вклонитися цим людям, які, можливо, не знали,
а можливо і знали, але не видали, не продали. І оці моменти, ці історії, а історії в нас дуже багато. У нас є ціла книга, папка, як її правильно назвати, з історіями праведників народів світу. Їх у нас було ще 10 років назад, ті, що ми виявили, 50 праведників народів світу і десь 15 праведників України. Я не буду пояснювати нюанси між цими людьми. Це праведники, люди, які переховували євреїв. На сьогоднішній день їх лишилось всього 19 живих. І треба оцей момент використати для того, щоб познайомити нашу молодь з живими свідками, живими, як вони переховували євреїв, в яких умовах, чим вони ризикували. І я вам скажу, чому молоді треба про це говорити. Якщо єврейська сім'я, якщо, вибачайте, українська сім'я переховувала євреїв, де вони переховували? Десь у підвалі, десь на горищі. А пильно слідкували за всіма. І хто носив їсти, хто виносив, вибачайте, відра. Виносили підлітки і робили це діти. Для чого? Для того, щоб не виникла якась підозра, що батьки переховують єврейську родину. Тому часто можна бачити, коли ми дивимося грамоту праведників народів світу, там, наприклад, написано «Праведниця Марія і син її Іван». Тобто не одній людині, а ніби цілій сім'ї. Не одній людині, а давали грамоту на цілу сім'ю. І декілька років тому назад проїжджаючи, бувши на екскурсії в Амстердамі, я звернула увагу і зробила фотографії, які я показую підліткам. Є, не зовсім рядом, але недалеко, музей Рембрандта, художника. Біля цього музею не було жодної людини. І музей Анни Франк – це дівчинка, яка написала щоденник і загинула в концтаборі наприкінці війни. І до цього музею Анни Франк черга підлітків десь на півкілометра. Я не перебільшую. І я вам скажу, що ми наших дітей, наших підлітків обов'язково возимо на екскурсії на місця розстрілів, щоб вони бачили. Робимо там навіть на цих місцях розстрілів зустрічі з цими праведниками народів світу, які ще є живі. І дуже важливо, що наша освіта ввела в підручники уроки Холокосту. Тому що, коли я зустрічалася, наприклад, з учнями там 6 класу 12 школи, це діти по 12 років, маленькі, і розказувала їм про Бабин Яр і про Холокост, ви знаєте, мене приємно здивувало. Діти розуміли, про що йде мова. Проте кажуть, що навіть багато дітей пишуть наукові праці до Малої академії наук. Я так розумію, ви також їм надаєте якусь інформацію, так само, як і я. Ми надаємо інформацію, і я вам скажу, що Хмельниччина може пишатися такими дітьми. Це діти не єврейської національності, це українці з українських шкіл, з Хмельницького, є таке село Шарівка, там діти пишуть багато такі роботи з теми Холокосту. І по цій малій академії наук я вам скажу, що наші діти, вони займали перші, другі і треті місця на всеукраїнських от таких конкурсах з теми Голокосту. І вони майже всі приходять в нашу бібліотеку, в нас доволі цікава і багата бібліотека. І діло не в книжках, діло не в літературі навіть, не тільки в літературі, а діло в тому, що ми цим дітям, цим підліткам організовуємо зустрічі
з праведниками світу, з в'язнями гетто, і вони мають змогу спілкуватися з ще живими свідками цієї історії. Так, да, це дійсно дуже гарно, адже толерантності і це треба дуже вчитись, важливо. Це дуже важливо, що саме діти є такими небайдужими до цього. А ви хочете щось додати? Я хочу доповнити по тому, що я почав говорити. Тобто, коли ми вже поговорили про праведників народів світу, тепер я можу повністю відповісти вам на запитання. І давайте продемонструємо дану анкету. Анкета до меморіалу пам'яті жертв Голокосту Яд Вашем. Це пам'ятник, меморіал, який знаходиться в Єрусалимі. Він займається тим, що має ідентифікувати усі абсолютно імена загиблих під час Голокосту. Таку анкету може заповнити будь-яка людина, яка знає ім'я загиблої, і відправити її безпосередньо в інститут по вивченню Голокосту. На користь кожного загиблого і установленого імені Яд Вашем висаджує одне оливкове дерево на знак пам'яті. І фактично будь-яка єврейська організація, і наші в тому числі, ми займаємося тим, що сприяння у даному зборі інформації. Тобто ми допомагали і листи заповнювати, звісно, ми лишали собі копії. І ще, значить, найголовніше, що окрім, власне, жертв, Яд Вашем займається тим, що збирає імена рятівників. Тобто кожен офіційний праведник народів світу також подається до Яд Вашему, на його честь також висаджується одне оливкове дерево. І, звісно, якраз ті історії, які ми готували про наших праведників, ми лишили їх в своєму архіві, але попутно відправили до Яд Вашему. І багато із людей, які дійсно зробили цей подвиг, якраз таким чином здобули свій титул. І ще хочу сказати, на превеликий жаль, кількість праведників народів світу обумовлена не лише якби тим, що вона має тенденцію до спаду. Багато людей, я зустрічав їх особисто, до сих пір бояться признатись у тому, що в далекому минулому вони зберігали в себе євреїв. Чому? Тому що страх настільки глибоко вкорінився в їхній свідомості, що навіть через 75 років, чи 72, вони бояться в цьому зізнатися. І такі приклади були, коли вже після смерті людини діти розказували і казали, що там бабуся просила не розповідати, допоки вона жива. А свідчення тих самих там онуків, дітей також приймаються? Вони приймаються, так. Ну, і також їх можна відправляти до Яд Вашему. Тоді праведник, якби, ну, зазначається, що це посмертно. А, пане В'ячеслав, попрошу вас ще для наших телеглядачів повторити. Якщо в когось виникло бажання або є можливість, і він хоче заповнити таку анкету, що потрібно йому зробити? Якщо є таке бажання, то можна це зробити двома способами. Простим і трохи, якби, складнішим. Якщо у вас є доступ до інтернету, ви самі можете звернутися до меморіалу Яд Вашем, послуху набрати просто це у Гуглі або зайти на їхній сайт і онлайн заповнити дану анкету. Якщо у вас немає таких змог, будь ласка, ми вас чекаємо місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 58/1, общинний центр Тхія, вхід із двору, для того, щоб ви довго там не блукали. І ми допоможемо вам зробити цю роботу, і якби зробити це добре діло і вклад в відновлення загальної пам'яті. До речі, ваш общинний центр Тхія знаходиться теж на історичному місці, так, наскільки я знаю? Кам'янецька, 58/1, так? Так. Розкажіть історію коротко. Давай, якщо коротко, в цьому будинку до війни проживала сім'я Соловйових, єврейська сім'я. І коли почалася війна, в цьому будинку була розташована німецька комендатура. І ця сім'я майже всю війну переховувалася у підвалі, ну, кажуть, під носом у німців, під ногами у німців, в цьому ж будинку, в цьому ж підвалі. Ніхто їх не видав. Ніхто їх, ну, звичайно, були люди, які приносили харчі, які медикаменти, допомагали. І ця сім'я живе по сьогоднішній день. У Хмельницькому? У Хмельницькому. Ми з цією сім'єю, це три сестри, на жаль, однієї сестри вже нема в живих. Ну, це вже літні люди. Але ви знаєте, це дуже цікаво, коли вони розповідають свою історію, що вони жили в одному будинку, переховувалися в будинку, де знаходилися німці, і німцям навіть голову не прийшло, що під носом в них переховується сім'я євреїв. От така, знаєте, незвичайна історія. Але вона, позитив. Але це позитив, і слава Богу, ці люди по сьогоднішній день живі, цікаві.
І так, і можуть нести історію так. Далі. Дякую велике, пані Наталі. Хотіла запитати, можливо, Володимир Григорович, ви хочете щось доповнити до свідчень? Можливо, у вас є якісь архівні дані, ви ведете якусь роботу? Я знаю, що ви також, якась у вас праця є, так, на тему? Я підтверджу діяльність громадської організації і скажу, що дякуючи, у них є два таких наукових дослідника, то Леонід Петрович і Лев Аронович, Семен Львович, які на протязі трьох років приходять і досліджують історію подільських євреїв, розпочинаючи ще з 19 століття. Ми плануємо, я вже говорив, і з керівником громадської організації, що в планах Державного архіву на цей рік то буде видання серйозної книги, що «Євреї Поділля 1917-1945». Ми хочемо цей період дослідити на основі архівних документів. В цілому дуже багато, я вам скажу так, якщо за рік до нас звертаються порядка 36 тисяч людей, до всіх архівних установ, а їх в області є 49, 1600 чоловік, які звертаються за кордону, то десь кожен десятий – це є єврейська національна людина, яка виїхала за межі нашої області. Вони зараз проживають, хто в Німеччині, на інших континентах, але шукають свої корені і хочуть знати. І є матеріали, є на сьогоднішній день. Тому, якщо сказати про роль громадської організації в дотриманні традицій і пам'яті, то вони зберігають на сьогоднішній день, допомагають. Державний архів, звичайно, є багато матеріалів і ряд фондів. Я хотів би сказати, що от ми ще випустили ще одну книжку «Хмельниччина в роки Великої Вітчизняної війни», і ми говоримо про Семена Ароновича Вайсблая, який був уродженцем нашої Хмельницької області Щемирець, він був голова асоціації в'язнів концтаборів, гетто, на превеликий жаль, він ще пішов за межу, помер, але наші подоляни багато зробили для того, щоб відродити на сьогоднішній день історичну пам'ять. Хочу сказати, що Артур Давидович, як депутат, є Фрідман, як депутат обласної ради, багато працює по відродженню історії розстрілу євреїв в Сатанові, коли їх живими замурували. Зараз перевезені документи з Ізраїля, точно чи 300 чоловік було, чи 400, точно вже ніхто не знає. Але свідчення оці є, і їх потрібно, звичайно, акумулювати, щоб покоління сьогоднішнє, майбутнє знало. Це ті речі, які, як кажуть, попіл стукає в серце. Пам'ять повинна передаватися від покоління до покоління. На цьому будується наша історія і виховуються люди. Є багато ще речей, які, от я показував, це книга, який нам передав музей Голокосту в Вашингтоні в дарунок нашому Державному архіві. Тут основні дані показані по 35 державах Європи про тему Голокоста. І люба людина може сьогодні зайти на сайт і отримати безкоштовно матеріали про тих людей, які їх цікавить. На превеликий жаль, цього року вже програма співпраці з фондом закінчується. Я думаю, що коли приїде до нас Алскан Вадим Якович, ми, напевно, запросимо його в цю студію, щоб він розповів про величезну роботу, в тому числі про участь подолян в роботі по встановленню історичних даних з історії єврейського народу, в тому числі під час такої трагедії, як Голокосту. І наостанок нас лишилось ще пару хвилин, тому загальне питання буде до всіх. Дуже коротко, все ж таки,
Урок толерантності, чи ми його винесли? Чи зараз суспільство винесло цей урок толерантності, який дав на історія? Коротко, якщо можна, я відповім на це запитання. Так. І так, як я закінчую будь-яку нашу лекцію в музеї Голокосту, на превеликий жаль, історія має здатність до циклічного повторення. І навіть якщо... І це повторюється найчастіше там, де забувають своє минуле. Наприклад, до 2013 року я не мав як своїм учням показати, як працює пропаганда. Наприклад, зараз ми можемо, самі знаємо, досить багато прикладів пропаганди, яка йде супроти нашої країни. На превеликий жаль, в Голокості найбільше винні не кулі, не автомати, не, наприклад, газ «Циклон Б», який використовувався в концтаборах, а винна пропаганда. Адже і, з 1928 року по 41-й пропаганда опрацьовувала німців для того, аби заставити їх ненавидіти євреїв. Після цього пропаганда прийшла сюди і знайшла тут багато людей не потрібно. Треба знайти декілька колабораціоністів, які залюбки будуть йти на поводу у фашистів і сповідувати їхні ідеї, забуваючи при тому всьому, що, наприклад, люди з нашого регіону, да, ніяким чином не відносяться до аріїв, тому у майбутньому в них би все одно не було ніякого світлого майбутнього з фашистськими окупантами. Таким чином, якщо дійсно ми будемо пам'ятати про толерантність, про те, що немає людей кращих і людей гірших. Якщо це будуть пам'ятати на прийдешні покоління, то така, якби, повторення даного явища, ну, можна так сказати, зменшується вірогідність. І всі роботи, які робиться і наш центр, і Яд Вашем, та й взагалі всі дослідники Голокосту, до яких ми себе зачисляємо, це те, аби таке явище, як Голокост, не повторилося ніде, ні з яким народом і ні в якому куточку світу. Дякую. Ще хтось хоче додати щось? Ну, я б сказала, ще б додала. Ви знаєте, є такий вираз – стукайте, і вам відкриють. І я рахую, що ми маємо достучатися до розуму, до серця, до душі нашого прийдешнього покоління, нашої молоді, наших дітей. І якщо ми будемо добре стукати, гарно, то, напевно, і ця пропаганда недобра, вона якось відійде в сторону. Якщо цей стук буде від нашої душі. Дякую, пані Наталя. Пане Володимир Григорович. Я хочу подякувати вам, редакції, за те, що ви такі теми піднімаєте. Молоде покоління... Дякую вам, що ви їх досліджуєте. Молоде покоління повинно знати. Нас хочуть роз'єднати. Але правда завжди перемагає, а на поділі завжди дружили поляки, євреї і українці, і росіяни завжди дружили. І це історія 20-го століття показує, що під час війни, ви говорите про 50 чоловік, я думаю, що дуже багато є людей, які б могли отримати це звання. От, я сам з Красилівського села Кузьмин, у нас до війни проживало 865. Директор школи Олександр Васильович досліджував, там чоловік, от, і багато українців переховувало від німців, євреїв, от, і в Красилеві, і це можна сказати про кожен районний центр. Просто пройшло стільки років, люди вже помирали, от, а тема на сьогодні, да, вона актуальна. От. Тому потрібно піднімати, і хай десь люди наші, глядачі чують і знають, можливо, вони з їхніх відгуків і листів і звернень ще появиться нова передача. А є куди заходити і в Державний архів, і в музей Київ, і знайти матеріали. Дякую велике вам, Володимир Григорович, і всім сьогодні присутнім, для того, що розділили з нами цей день і підняли цю тему. І, дорогі телеглядачі, дякуємо вам за увагу. І давайте пам'ятати, що наше майбутнє в наших руках. І наша сила у правді, і правда також у наших руках і в нашій душі. Сьогодні 27 січня, день, Міжнародний день пам'яті жертв Холокосту. Ми також пам'ятаємо.